В ефірі телеканалу РТБ передача «Один на один». Літня пора у розпалі. Та як не прикро, у ці сонячні дні збільшується кількість пацієнтів із захворюваннями серцево-судинної системи. Що треба знати про профілактику та раннє виявлення серцевих недуг? Про це і будемо говорити з гостею студії Оленою Качан, головним терапевтом управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації, завідувачкою Центру лікування складних розладів серцевого ритму обласної клінічної лікарні, заслуженим лікарем України. Вітаю вас, пані Олено, в нашій студії. Дякую. Отож, не секрет, що на Рівненщині та зрештою по Україні проживає чимало хворих із проблемами серцево-судинної системи. І значний відсоток теж летальних випадків теж припадає на серцеві захворювання. Чому причина такого стрімкого росту серцевих захворювань? Ну, на жаль, дійсно, з вами згідно. Цифри сьогодні не красять наше товариство. Якщо ми маємо по Україні 66% смертей від хвороб системи кровообігу, і якщо рівняти, як ми все рівняємо з Європою, то там набагато менше, тобто десь 30-35%. І ми бачимо, що, на жаль, в наш вік стресів регресу поки по хворобам системи кровообігу немає. Ну, в чому є причина? Причина, наверное, в самих нас, в населенні. Хоча сьогодні, казалось би, всі обізнані, багато пишемо, багато по телебаченню виступаємо, не ми, а й інші фахівці нашої України і навіть інших ближніх наших країн. Але послухали, а далі, як кажуть, воз і нині там. Тому саме основне – це профілактика. На жаль, до лікарів звертаються вже з хворобою. Не приходять спитати, як себе вести, який спосіб життя вести, а навпаки приходять вже з запущеними випадками, які ми константуємо. Угу. Доводиться тоді вже витягати людину, доводиться та, тоді так, дійсно, лікувати. Так? Да, це вже йде, будемо казати, і затратні методи. Сьогодні це не секрет, лікування не дешеве, тому що наша фармакоіндустрія, враховуючи сьогоднішній курс валют, набагато збільшилася вартість на ліків. І, на жаль, це б'є, вибачте за таке слово, по карману наших пацієнтів, але виходу немає. Ми мусимо лікувати наших пацієнтів і об'ясняти їм, що це дуже необхідно. А які ж профілактичні заходи потрібно робити все-таки? Здоровий спосіб життя? Здоровий спосіб життя, як таке те є слово, модифікація способу життя. Ну, розумієте, як кажуть наші пацієнти, то ви мені розповідаєте, але ж мені все одно треба і на поле, і сажати рослини. І дійсно, це життя. Я не можу, я хочу, я це розповідаю, але розумію, коли до мене звертається наше населення з районів, де дійсно у них великі господарства, то я при всій повагі до себе, до них розповідати про басейни не можу. Бо, на жаль, в районах практично, якщо я не помиляюсь, тільки Березна і Рівненський район, може ще десь басейнів немає. Тобто на сьогодні це є спосіб життя, який режим. Ну, режим такий, харчування. Більш рахується рослинна їжа, нежирні сорта м'яса, птиця, індюшатина. Ну, зарядка. Ну, зараз молодь вже якось приємніше. Молодь вже покоління, вже 21 віку, вже більше ходять тренажерні зали. Ми це бачимо, коли їдемо по нашим вулицям, як на велотренажерах тренуються, займаються. І дійсно, в основному молодь є вже у нас, і де можна і на коньках кругло щорічно, в смислі всі місяці покататися і на роліках. Тобто рівне якби, ну, вже має якісь нотатки для здорового способу життя. Ну, єдине, ще немає дорожок велосипедних, щось там вже почали, яке це дуже полезно. Тому, я думаю, я не відкрию тут якісь, як кажуть, Америки в тому всьому. Я думаю, сьогодні всі вже хочуть і дієту, всі можливі, а тим паче є інтернет. Ну, але все-таки от людей є якась така халатність, правда, до свого здоров'я, як не прикро? Ну, на жаль, да. Розумієте, навіть коли приходять люди, і ти вже бачиш, що є хвороба, і ти роз'ясняєш, що ми не маємо права з вами втрачати час. Ну, у всіх в цей час, на цей час немає часу. Тобто, я мушу піти в відпуск, я мушу там щось зробити, я мушу по роботі зробити. Це все добре, але можна не вспіти.
Чи не вже тоді робити заходи якісь, коли вже, вибачте, хвороба прикує до ліжка, не дай Боже, правда? Бачите, так? Я думаю, я тут вже не перша в студії, так. Мої колеги тут були неодноразово. І всі ми натякаємо на те, що якщо з'являються перші симптоми хвороби, можу ще раз напомнити, якщо з'являється якась біль в ділянці серця, хай вона не зрозуміла вам, але якщо вона надсадна, короткотривала, або вже вона у вас декілька днів почалася, і ви випиваєте якусь таблеточку валідола, нітрогліцерину, вона то моється, йдіть вже до доктора, не чекайте інфаркта, бо його треба попередити, а не лікувати вже його ускладнення. Або головокружіння. От зараз, до речі, спекотна пора. Так. Це, ну, дуже будемо казати, важка пора для людей з захворюванням системи кровообігу. Тому на сьогоднішній день є така жара, не йдіть вже на вулицю, ну, хто не йде на роботу або на якісь заходи, приймайте таблеточки, звертайтесь до лікарів. Ну, я не думаю, що лікарі проти пацієнтів. Це наша робота. А от які ознаки інсульту? Людина паралізує чи втрачає десь, ну, трохи мову тягне, ну, так? Людина може помітити, що, ну, от, сталося. Тобто, якесь гальмування мови. Якийсь, може, якщо, ну, подивився на своє обличчя в зеркало, може бути якась асиметрія обличчя. Може піднятися носогубна складка. Може око, ну, дивитись, будемо казати, по-іншому. Або якась появилась слабкість в руці, слабкість в нозі. Тобто головокружіння – це вже є перші прояви, або, може, то вже і такі клінічні прояви грядущого інсульту, який може привести, опять-таки, до втрати повністю руху, мови, і це вже буде, будемо казати, запізно лікувати і вже втрачений час. А чи може хтось з близьких надати невідкладну якусь допомогу до приїзду швидкої? Ну, є така сама поміч. Є. Ми кажемо, якщо біль в серці, можна вдома завжди є валідол, є якийсь аспірин розжувати. Якщо то інсульт, якщо гіпертонік, подивитись по тиску, якщо тиск, швиденько дати таблетку, ну і викликати швидку допомогу. Так. А, до речі, скільки зареєстровано вже протягом останнього часу інсультів, інфарктів? Збільшується, ну, будем ця цифра чи ні? Так. На сьогодні, ну, колись, будемо казати, вже працюючи ще раніше, були такі теорії, що ми завжди мали подавати, чим менше інфарктів, казалось, що ми краще працюємо. Ну, наконець довели, що це була велика помилка. Тобто, значить, ми їх не виявляли. Люди помирали вдома, недіагностованими інфарктами міокарда або інсультами, і казали, що все у нас добре. На сьогодні, навпаки, наша задача лікарів – більше виявляти інфарктів, більше, щоб до нас звертались вчасно наші пацієнти і інсультів. Ну, є така тенденція, що трійка до одного, там, три інсульти, один інфаркт. Приблизно в нашій області десь за рік, за 14 рік десь 970 інфарктів, хоча в інших областях, навіть Хмельницька, там у них по 1500, тобто у них трошечки більше. А інсультів 2600 тисяч, отак. Чимала цифра, так. А чи дійсно так, що ці інсульти, інфаркти, що хвороби молодшого? Дійсно так? Є дійсно, така тенденція? Дійсно, є така тенденція. Ну, розумієте, я не можу там розвивати великі теорії. Дійсно, хвороби помолоділи, народ якби, ну, може, дійсно, ну, стреси – це, будемо казати, одна із причин от, хвороб системи кровообігу, в частності артеріальної гіпертензії. Народ зараз, може, дійсно, не має роботи, їде на заробітки, працює не по фаху. Це є теж стресовий період, не вистачає грошей, не получаєш той достаток в сім'ї, який би хотів бути. На цьому фоні є, але є фони генетичні, будемо казати, якщо тато, мамо мали або мають порушення якісь по серцевій системі, то не виключно, що дітям ми можемо це передати. Спадковість, да, так, тому завжди та спадковість має бути попереджена. А от чи правда дійсно, що смертність серед чоловічого населення теж і серцевим захворюванням теж вище? Ну, є така тенденція. Ні, навіть вона не те, що вище. Ну, завжди було так, що чоловіки, на жаль, живуть менше продовжене життя, ніж жінок. Но за останні 20 років от є такий фактор, що практично вже не так, як раніше було, 20 років різниця, там 10, а зараз набагато менше. Тобто, на жаль, жінки догнали чоловіків по такій трагедії. Ну,
жінок, будемо казати, помирають трошки старше, ніж чоловіки, тому що ну, жінкам придатний цей гормональний фон, і тому, поки вони ще, будемо казати, гормонально молоді, вони ще менше мають тих проблем по хворобам системи кровообігу. Але ми вже бачимо, на жаль, що ця вже теж теорія не справдовується. На жаль, да. На жаль, да. Що інколи приходить жінка, ну, вже великий, я стаж маю роботи, що колись там 40-45, ну, дійсно, це ще молоді жінки, що ж там казати, але, на жаль, вже мають хвороби. А чи дійсно ці хвороби серцево-судинні захворювання можна поставити в один ряд з діабетом, онкозахворюваннями? Ну, бачите, діабет – це теж сьогодні хвороба віку. Тобто, якщо ми маємо там по Україні там більше мільйона, ну це теж недовиявлений діабет. І сьогодні, працюючи в стаціонарі, кожен третій, приходя, не знає, що у нього є така хвороба, ми виявляємо. А діабет – це така, чим вона неприємна хвороба, вона дає наслідки, практично страждають всі судини. Судини ока, судини нирок, судини серця, судини ніг. І тому людина вже може мати проблеми, якщо вчасно не діагностований і не лікований діабет. Ну, а серцеві захворювання ви все-таки якось діагностуєте? Це якісь планові є обстеження? Чи просто от коли людину вже схопило, прихопило і тоді вже виявляється? Розумієте, скринінга як такового зараз менше. Чому? Може, і раніше було багато проблем, але раніше були масові профілактичні огляди. Були підприємства, будемо так казати. Да? І на підприємства через проходну могли не пропускати, поки ти не пройшов медогляд. Ну, може, воно проходило ну, не так, як би хотілося на сьогоднішній день, але воно було. Робились рентгени, жінки обслідували гінеколога, чоловіки – урологів, так, як це має бути. Здавалися аналізи. На сьогодні підприємств як таких немає. Є сьогодні магазини, ринки, приватні підприємства. Є керівники, які заботяться у своїх, так сказати, підлеглих, і вони там заключають контракти з лікувальними закладами. А є люди, йдуть от, дійсно тоді, коли заболіли. Або, ну, вдруг куди-то їхати, то зараз, якщо раніше їхали за кордон, там, по профспілкам, то требувалась медична карта, зараз ні. На жаль, цього вже немає. На жаль, так? Цього Але немає. Якщо ввести оцю от систему профоглядів таких, то можна ну, було бачите, виявити не лише серцеві захворювання, можна. Правда ж? Система профогляду, навіть, кажу, як є, у нас же ж є в нашій, ну, в лікарнях ми всі, медработники, маємо проходити раз в рік профогляд. Як би там не було, якщо раніше, ну, будемо так казати, ми, вроді, всі колеги, там напиши, там не дивись, от і все. Сьогодні ні, сьогодні вже, в принципі, не йдуть на такі, так сказати, афери, вибачте, таке слово, тому що це вже несеться відповідальність. І коли закінчуються профі огляди, на жаль, виявляються хвороби. І такі, будемо казати, неприємні, ну, може, якісь такі, будемо казати, неорганічні, але є і інші. Бачу, сьогодні от звучало слово онкологія, так. На жаль, росте онкологія. Ну, я не онколог, там головний там, Григорій Іванович, я думаю, тут був в студії, Максимяк, розповідав Максимяк. Але ми просто бачимо, що людина до нас звертається з якимись от відділення ритмі, з порушеннями ритму, що там якась порушений ритм, там фібриляція, там екстрасистолія, а ми знаходимо онкологічні хвороби. Так, що такі супутні Притом, хвороби. На жаль, вже запущені. Ну, я нагадаю нашим гостям, що ви дивитесь передачу «Один на один». І гостею студії є Олена Качан, головний терапевт управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації, завідувачка Центру лікування складних розладів серцевого ритму обласної клінічної лікарні. Тема розмови – серцево-судинні захворювання, їх профілактика. Олена Вікторівна, ну от артеріальна гіпертензія, як можна виявити, як людина може вийти? Головний біль? Ну, бачите, із всіх практичних хвороб системи кровообігу, ми завжди це кажемо, дешевше і легше всього виявити артеріальну гіпертензію. Затратного не треба. Якщо ми там маємо інфаркт міокарда або бачимо стенокардію, ми пропонуємо нашим пацієнтам робити коронарографії, вдруг там треба стентування. Да, тут уже йде якась затратна сторона. На жаль, не всім нас може держава сьогодні забезпечити. Артеріальна гіпертензія – це є вимірювання тиску. Тобто апарат сьогодні практично доступний людям. Є артеріальний тиск, буває теж у діток. От у нас призовники бувають, у яких високий тиск. Ну, дівчата обстежуються вже, ну, більшість, як вагітнюють.
Хлопці, то хоч в армію, якщо вони йдуть, то вони практично всі проходять медкомісію, то там ще щось виявляється. А у дівчат ми виявляємо, коли вона вже завагітніла, їй вже треба йти на пологи, а тут на тобі маємо якісь проблеми, що треба терміново вирішувати, як бути далі. Тому чим вона може проявлятися? Головна біль, якась головокружіння, може бути навіть нудота, слабість, якесь серцебиття. Ну, тобто тоді я рахую, що можна або вдома, бо ну, зараз народ купляє вже ті всі апарати по вимірюванню артеріального тиску. Тому я рахую, що до лікарів поліклініка завжди відкрита і тоді вже лікар вирішує. Є определенний пограничний тиск, допустим, там 140 на 90, я кажу. Тут це вже, норма, скажімо так. Ну, будемо казати, від якої починає вже лікар вирішувати, чи хворому цьому міняти, як ми кажемо, модифікацію життя, його способу життя, тобто йому там знижити вагу, не їсти сірі менше, вживати, або це вже медикаментозне лікування. Тоді вже вибір лікаря, з якого ліка починати. А до речі, про медикаментозне лікування. Чи є така спеціальна програма, що гіпертоніки можуть за льготами якимось отримати, купити ліки? Вона була. Ми тут у вас були частими гостями, коли була ця програма, це був пілотний проєкт. Спочатку він давався дуже. Це були референтні ціни. Дійсно, пацієнти отримували таблетки по рецептам, де були знижки, тобто верталися, ну, тобто ліки були набагато дешевше. Деякі навіть були безкоштовні. Тому спочатку надавалось дуже важко, тому що пацієнти звикли не ходити до лікаря і без рецепту все давалось в аптеках. Ми знаємо, якщо, не дай Бог, попасть десь в європейську країну, ми не купимо нічого, крім аналгіна, ні одну таблетку без рецепту. І тому надавалось дуже важко. Ну, коли він вже, як кажуть, пройшов всі щеблі, і Рівненська область, до речі, так хорошо провела цей пілотний проєкт. Ми були навіть другі по Україні, Полтава нас опередила. Тому от сьогодні його немає. Ну, тобто він закінчився, і нас міністерство опитувало, нас всіх керівників, чи ми згодні би були далі проводити цей пілотний проєкт, якщо вирішить держава. Тобто було більш в сторону позитива. І сьогодні вже люди звертаються і питають, чи буде повтор. Бо такі проєкти є в Хорватії, в Словенії, в Чехії, в Польщі. Ну, тобто є соціальні проєкти. Так що я надію, що все-таки цей проєкт повернеться маємо, та, маємо і буде допомога, допомога певна людям. Тому що стояло питання пілотного проєкту. Хоч якусь, ну, таблетку, ну, вибачте за слово, якусь, але вона від пониженого тиску. І все одно цей пацієнт звернеться до лікаря, бо він без рецепту не придбає таблетку. І вже лікар його подивиться і може виявити, що треба вже лікуватись більш серйозно і вже може бути дійсно профілактика інсультів і інфарктів. Ну, ви керуєте центром складних порушень серцевого ритму, так? Які мої основні напрямки роботи? Чи лише з нашої області звертаються до вас пацієнти? Чи, можливо, з сусідніх областей? Наш центр вже більше 20 років, коли ми його започаткували. Звертаються, ну, Рівненська область знає, звертається Хмельницька область, Тернопільська область. Дійсно, бо вони наші тут сусіди, чи можемо, допомагаємо. Ну, будемо казати, центр ритмології – це… Ну, має свою специфіку, дійсно, у людей з порушенням ритму. Хоча це та же, будемо казати, кардіологічний напрямок, бо хворі кардіологічного напрямку. У нас є вже така диспансерна група пацієнтів, які мають імплантоване штучне ведення ритму, які, як кажуть, спасають життя нашим пацієнтам. Є програматори, перевіряється їх робота, вони до нас звертаються. Ну, і працюємо так з Одесою, з Києвом, дуже так спільно, тому що там у них є інша трошки апаратура, і наші пацієнти їздять тим, кому треба проводити такі вже інвазивні операції при складних порушеннях ритму, типу розрушаються ті всі точки вогнищеві, і десь ми виліковуємо наших пацієнтів. Тому, в принципі, такий центр був колись нагайно треба. Ну, і думаю, що він свою справу робить, і пацієнтів вам вистачає. Дарує життя, правда, людям. Так. Ну, Олена Вікторівна, ну, а от наскільки центр забезпечений медичною апаратурою, та взагалі, наскільки от можна говорити про зміни, про методи лікування цих серцевих хвороб? Так, причини їх
одні і ті ж самі, так? А методи які? Чи змінюються методи? Чи апаратура, можливо, теж? На жаль, мрії є, щоб апаратури були більше. Хоча завжди, як би там не було, людський фактор, тобто лікар має це все сопоставити. Може бути апаратура, може все зробити пацієнту. Ну, якщо не зможеш ти провести аналіз цих всіх досліджень, то інколи, на жаль, вони не приводять хворому від того, як кажуть, не буде легше. Тому є клінічне мислення доктора. Мислення. Але ж апаратура, ну, на жаль, ви бачите сьогодні кризис, є проблеми. Є навіть програма у нас обласна в Рівненській області по профілактиці серцево-судинних і церебральних порушень. Вона фінансувалася один раз. Зараз ми розуміємо, нам би хотілося фінансування, щоб ще більше мали державних закупок. Ну, зараз важкі часи, тому ми це питання не можемо піднімати. Працюємо на той апаратурі, яку нам колись дарували спонсори, або в якийсь час були трошечки по державі, там кардіографи передані, ангіограф був колись куплений. Ну, зараз вже от є Світовий банк, будуть вже якісь поступлення коштів. Наша Рівненська область участвує в цьому проєкті, іменно проєкт по профілактиці серцево-судинних захворювань. Тому обіцяють нову апаратуру. Будемо чекати. Так, що прекрасно. А спеціалісти, до речі, зі спеціалістами вистачає теж? Спеціалісти, хочу сказати, в Рівненській області спеціалісти є. Є підготовлені, ну і спілкуюся з колегами, бачу, вже і молодь стоїть за старшими, за такими метрами нашими. Ага. Так що є в них бажання пізнати ці ази, це саме основне, саме основне. Я думаю, є бажання, можна до того, як кажуть, мати якусь мету, і ми завжди, хто вже щось вміє, завжди готовий дати якусь нову пораду, правда? Да, однозначно. Олена Вікторівна, час нашої передачі добігає до завершення. Що б ви нашим глядачам порадили все-таки? Як себе вести? Можливо, якийсь ритм життя трошечки дещо змінити, що все-таки зменшилась та кількість серцевих захворювань? Ну, знаєте, ми настільки сьогодні кожен день всі бачимо горя, проблем такі. Ну, без проблем жити ми не можемо. Так. Тому що не хочеться побажати, як кажуть, сердечних справ. Сьогодні радіти літо, любові всім, бо це великий фактор на наше порушення серцеві. І, ну, відверто скажу, саме банальне – це є здоров'я. Берегти здоров'я, да. Правда, берегти тому, себе. Як це не банально, завжди кажуть, що саме такі великі бажання здоров'я, вже за ним йдуть там і достаток, і професійний рівень, і щастя, як кажуть, і радість в дітях, тому тільки за здоров'я. Дякую, що завітали до нас до студії. Дякую. Сподіваємося, що ті проекти, які заплановані, будуть все-таки втілені в життя, і вони допоможуть вашим пацієнтам зберегти здоров'я. Дякую. Я нашим глядачам нагадаю, що ви дивились передачу «Один на один». І гостем студії була головний терапевт управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації, звідувачка Центру лікування складних розладів серцевого ритму обласної клінічної лікарні Олена Качан. Бережіть себе, будьте здорові. До зустрічі на телеканалі РТБ.